У Запоріжжі сьогодні горів виробничий цех товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробнича фірма «Міда ЛТД». На ліквідацію пожежі виїхали співробітники служби порятунку 101. Для гасіння вогнеборці задіяли 13 одиниць спецтехніки та 60 працівників особового складу. Також на місці працювала поліція. Оскільки підприємство знаходиться неподалік житлових будинків та зупинки громадського транспорту, біля цеху зібралося багато людей, що фотографували та знімали роботу рятувальників на відео. Ми тільки підійшли сюди. Просто ми тут працюємо і вирішили просто побачити, прийти подивитися, побачити, як, що. А так не знаємо, що воно взагалі. Сказали, четвертий поверх згорів повністю, а там далі не зрозуміло, ми на першому працюємо. За словами начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України в Запорізькій області Олексія Пуги, на третьому поверсі виробничого цеху підприємства горіли гумово-технічні вироби на загальній площі 400 квадратних метрів. 15:42 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на території підприємства ТОВ «Міда ЛТД» по вулиці Східній Комунарського району міста. За підвищеним номером виклику на місце відразу виїхало 9 автоцистерн, 2 автодрабини, автомобіль газодимозахисної служби та оперативно-штабний автомобіль. О 16:55 вогнеборці локалізували пожежу, а о 17:50 повністю її ліквідували. Завдяки правильно вибраному вирішальному напрямку гасіння вдалося запобігти розповсюдженню вогню на більш значну територію. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах на свисленому повітрі. На місці пожежі працює оперативний штаб з ліквідації пожежі. Внаслідок події ніхто не постраждав. За словами Олексія Пуги, причина надзвичайної події встановлюється. За фактом пожежі відповідними органами ведеться розслідування.